насамперед, дійсно, зміни до бюджету зараз вже проголосовані в сесійній залі Верховної Ради України, але в той же час, хочу сказати, вони стосуються видаткової частини коштів таких організацій, як Збройні Сили України, інших органів, Національної поліції, Національної гвардії. І це кошти, міжнародні грантові кошти, і ми якраз вносимо зміни, аби покращити, збільшити видаткову частину на ці органи. Пане Сергію, ще до порядку денного пропонують розглянути зміни до регламенту Верховної Ради щодо дистанційної роботи парламенту. Чи підтримуєте і в якій формі це можливо? Це дискусійне питання, воно настільки контроверсійне, що ми потрібно, щоб в першу чергу дивилися на положення Конституції України, а там чітко прописано, в який спосіб має. Якщо є намагання більшості проголосувати такі речі, потрібно почати змін до Конституції. Але зараз воєнний стан, такі зміни, в принципі, Конституція не передбачає. Тому це гостре питання, ми будемо дискутувати. Наша політична сила і фракція «Батьківщина» в Верховній Раді маємо ряд зауважень до цієї ініціативи, так би мовити. Але проте будемо дивитись, дискутувати, будемо говорити про наслідки, про ризики і про всі інші речі. Зараз ми пропонуємо концентрувати максимальну увагу на роботі, до прикладу, освітніх галузей, як вчителів, в який спосіб завершується навчальний рік, що далі, планування опалювального сезону, ЖКХ, Збройні Сили України, от такі речі, соціальні видатки по різним напрямкам, по різним категоріям. Ось потрібно, що зараз стратегічно передбачати наперед. А дистанційне голосування для народних депутатів України, що заважає зібратися в сесійній залі? Абсолютно нічого. Я вважаю, що це не на часі. Це майбутнє, але не знаю, наскільки воно актуальне зараз у воєнний стан. Питання санкцій на Московський патріархат в Україні. Чи підтримуєте і чому це важливо саме зараз? Звісно, я скажу, в принципі, свою особисту думку, бо Кирил – патріарх Російської православної церкви, це не духовний пастир і батько пастви, це, на моє велике переконання, якийсь деспот, який освячує ці звірства, які відбуваються зараз в Україні. Я би хотів, щоб віряни чітко розуміли, що він освячує, і розуміли його позицію. А його позиція, власне, точнісінька така, як агресора Путіна і верхівки політичної. Тому я би засуджував всіх, так як і це передбачають санкції, все політичне військове керівництво Російської Федерації Путіна, ну і, звісно, його поплічників, ті, які супроводжують, благословляють, освячують його, ці криваві дії по відношенню до людства. Ще питання висловлення недовіри та звільнення уповноваженої Верховної Ради зі справ людини Людмила Денісової. Прокоментуйте, будь ласка, чи є, на вашу думку, інші кандидатури? Кандидатур, я думаю, є. Вам це питання потрібно ставити до провладної більшості у Верховній Раді України, це до «Слуг народу», але наша фракція буде утримуватися від голосування. Можливо, ви ще відокремлюєте якісь законопроекти з сьогоднішнього порядку денного? Ну, безліч законопроєктів, дійсно, є за пріоритетністю важливі, вкрай важливі. Тут ми вже говорили про зміни до бюджету, до податкового кодексу, зараз воєнні часи, потрібно реагувати на всі виклики і думати про надходження до дохідної частини, і думати, як покращити життя, наприклад, до такої категорії, як бізнес, малий середній бізнес, а не навпаки думати, як їх обтяжувати додатковими різними податками, які вони, в принципі, не можуть зараз сплачувати. І тут можна говорити і про ПДВ, такий податок на додану вартість, який вкрай потрібен для експортерів, які так чи інакше мають стосунки з іншими державами, і ці податки ПДВ і повернення цих податків, це якраз їхні оборотні гроші, це якраз в тих самих цифрах їхні доходи. І, а це, я нагадаю, одне робоче місце, одна нагодована родина. Тому тут дуже тонка грань, яку потрібно детально в державній виконавчій гілці влади розуміти, сприяти і підтримувати по всіх напрямках.